Львів, Харків, Київ, Одеса, Полтава, Донецьк, Краматорськ – роботи маріупольських художників. Наше місто вперше приймає всеукраїнський культурно-мистецький проєкт «Мальовнича Україна». Картин багато, тому локації одразу у двох сучасних центрах та музеях міста. Ми можемо в течение місяця познайомитися майже з усіма авторами всіх городів України. Це така рідка можливість сказати, що да, я бачив і роботи Гутирі, і роботи заслужених художників, народних художників. Проєкт «Мальовнича Україна» – майже одноліток незалежності нашої держави. У Маріуполі її презентував заступник міністра культури Юрій Рибачук. Виставка надзвичайно потужна, надзвичайно енергетична, я би сказав, дуже позитивна. Дуже багато таких от сильних емоцій, які от з цих полотен. Я абсолютно впевнений, що виставка матиме великий успіх у аудиторії, що в цих виставкових залах завжди буде людно. Він проїхав майже всю Європу і для творчого життя міг би обрати будь-яку країну. Проте заслужений художник України, скульптор В'ячеслав Гутиря, автор портрету Сергія Прокоф'єва у Донецькому аеропорту. Сьогодні мешкає у Краматорську. Я знаю, як там не було, мені тягне до цих запахів, цих степів там і так далі. Я Донеччину люблю, я завжди буду тут жити. Він не любить темних фарб, тому його картини завжди надихають, навіть якщо мова йде про вічність. Це вічність. Ну, я так знаю, що я пам'ятаю свою бабусю. От, знаю, що так бабусі виглядали тисячу років тому назад. Я так не вмію. Ні, свою не вмію. Маріупольський художник Олександр Шпак спочатку відмовляється, проте дуже швидко погоджується розповісти про свою картину «Світлий день». Його пейзаж зараз експонується на другій локації проєкту «Мальовнича Україна» у художньому музеї імені Куїнджі. Там урочисте відкриття відбудеться лише завтра, тому про картину розпитуємо сьогодні. Та поля, сонце, така весна, та облака білі на небі. Просто от хотілося показати таку радість, радість житті. Комахи якісь є на картині? Комахи, може, і є, але я їх не зобразив, вони там десь спрятались в листочках. Роздивитися всю мальовничу Україну кожен бажаючий зможе до середини червня. Наталія Дідова, Олексій Клименко, інформаційна програма «Дзеркало».